Я не могу,
Істинний Бог наш, молитвами пречистий своєї Матері Пресвятої Марії, святих праведних Богоотців, які мої Анни, всіх святих на землі українській прославлених і всіх святих, нехай помилуй, спасе нас, бо він благий і чоловіколюбний. Каже, якщо я не піду від вас, то не утішитель до вас не прибуде. А якщо я піду від вас, то прийде до вас інший утішитель, якого Отець пошле вам во ім'я моє, і він нагадає всі ті слова, які я вам говорив. Дух Божий, Дух істини. Як ми співаємо, звертаємось до нього, Царю Небесний, утішителю Духу істини. Він нам завжди все животворить. Кожна людина не може прожити без благодаті Святого Духа. Кожна квітка, вся, кожна травинка, кожна тваринка, вона без волі Божої не може ні народитися, ні померти. І все, що животворить Дух Святий, животворить нашу душу, животворить природу Божественну і все, що нас оточує. Тому Дух Божий дихає завжди там, де є любов. Але Духа Божого Господь посилає і на злих, і добрих, на праведних, і на неправедних. Але Господь хоче, щоб кожна людина і кожна людська душа спаслася для життя вічного. Господь питає нас в Святій Євангелії, що людина дасть взамін за свою душу? Або яка користь людині, коли вона весь світ до себе пригорне, а душу занапастить? Звичайно, що ніякої користі. Тому зберігаємо нашу душу для життя вічного, зберігаємо кожну людську душу для життя вічного і для Царства Небесного. Тому що є наша мета нашого життя на землі – це зберегти свою душу для життя вічного і успадкувати Царство Боже із Богом на небесах. Залишити після себе добре потомство наших дітей, внуків і правнуків, вихованих в страху Божому і в любові і вірі Христові. Тому нехай Бог сьогодні у день Святої П'ятидесятниці, в день Святої Троїці посилає всім нам божественну свою благодать через ті коліно преклоніння, які ми чинили сьогодні в храмі Божому. Нехай Бог посилає нам мир нашій душі. Нехай посилає радість нам, нашим воїнствам, всьому українському народу нашому. І нехай найшвидше дарує нам цю священну перемогу над ворогом. Вітання всім воїнам, кожному хлопцю, кожній дівчині, які стоять на захисті нашої батьківщини. Нехай Бог оберігає їх, нехай дарує їм щастя, здоров'я і Божу ласку. А всім нам, які тут в тилу, також нехай Бог оберігає кожну християнську родину і дарує щастя, здоров'я і Божу милість. Слава Ісусу Христу! Дякую всім! Віки віків, амінь. Коли ти зійшовши мови змішав,
вогнені язики роздавав і покликав усіх до єдності. Тоді вогнені язики роздавав і однодушно славимо все святого Твого Духа. Ми уловим селену, чоловіко люди, слава Богі. Давайте вилишку. Що при мудрими рибалок явив, пославши їм Духа Святого, і в ними умовився лише, що ви серед нас. Хайте хто зіпрів сюди. Благословений ти, Христе Боже, що примудрими рибалок з'явив, пославши їм Духа Святого, і з ними уловив селену, чоловіка люче, слава Богу. Христос посеред нас. Благословляється і святується, зініться благодать. Святого Твого Духа пропоняв дивити свяча нове ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос посеред нас. І буде. Зіня Твого Духа пропоняв дивити свяча нове ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос посеред нас. І буде. Благословляється і святується, зініться благодать. Христос посеред нас. І буде. Христос посеред нас. Є і буде. Такі о козаки. Благословляйте святе. Христос посеред нас. Благословляйте. Христос посеред нас. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас, чеснішу від керувимів, звіняно славнішу від серафимів, що без існіння Бога Слово породила, сущою Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопресвященніший Владико, благослови. Христос наш, молитва пречистої своєї Матері, Преснодіви Марії, святих праведних Богоотців, які маяни всіх святих, нехай помили, спасе нас, бо він благий і чоловіколюбний. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава вітаю всіх із Днем Святої П'ятидесятниці, з Днем Святої Троїці, де Отець явив любов до Сина Свою, показав це людям своїм. Нехай ця любов Божа буде завжди з нами, а ми разом з тим маємо такою ж самою любов'ю великою любити нашого Господа, який створив нас, і віддавати йому славу і шану день і ніч, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай Божа благодать буде завжди з усіма нами. Слава Ісусу Христу! Слава! Радую ще раз, щоб...